Всім привіт, народ! З вами знову Руслан, Волорус. До речі, мені там в коментарях постійно, частенько пишуть, чого це рус у тебе, прибери, що це таке там, зрозуміло, да, з чим це пов'язано, з тими расистами і всім іншим. Так от, давайте трошки проясню ситуацію, звідки воно взялось у мене, це Волорус. І чому я його не буду змінювати. Так. Волорус – це об'єднання частин мого імені та прізвища. Рус – це Руслан, Воло – це воловик. Тому, я вважаю недоречним такі питання задавати і пропозиції. Тому що, якщо так логічно подумати, якщо ви так мислите, то тоді потрібно відмовитись і від літер там деяких в алфавітах, які використовувались там на техніці, малювались, і від геометричних фігур тих же квадратів, так? Це маразм, я рахую. Тому гадаю, що більше такого нічого не буде. Якщо буде, то буду ще раз пояснювати. Так, добре, не будемо. Я на таких людей не ображаюсь, просто потрібно розуміти ситуацію і все інше. Це не просто, що я там люблю Росію чи що, і цей рус приписав собі. Ні, це частина мого імені, тому вибачайте. Я нічого змінювати не буду. Так, добре, дивіться, нас розшукують. Тому, що я пропоную? Як я казав в минулій серії, ми зараз будемо балакати. Так, а де наша Тереза? Вона ще спить? Де вона взагалі? Ось вона. Будемо балакати з Терезою і виконувати DLC Жіноча доля, чи як вона там називається. Давайте. Попелу. Да, Жіноча доля. Це DLC включає історію і Терези, і Іванки. Тому давайте почнемо. Будемо балакати. Ти відрада очей моїх. Так, як тобі вдалося залишитися живою? What actually happened to you in Skalіц? I mean, during the attack and... well, you know. That's a long story. Not a very cheerful one. Are you sure you want to hear it now? Так, хочемо прослухати. Зараз ми будемо грати за Терезу. В часи, коли, перед нападом. От як, в принципі, коли ми починали гру, це з її сторони початок гри. Перед нападом половців. I awoke at first light, before the others. I like those kind of mornings best. Кайфує. When the first Від rays природи, of від sunshine сонечка. quickly drive away the nighttime cold. Hello, you. Come here. And the breeze carries the scent of dew-covered grass and the bloom of spring. І теж собака був. I wanted to get my chores done before the rest of the household was up. And this morning seemed made for that very purpose. Right? Так, Get to work. добре, I have to feed the гайда hens, до feed the роботи, garden, feed Pinker. нагодувати Better get it all курей, done before Papa is up. прополоти город, до комори, нагодуйте Тінкера. Тінкер це... це гавчик. Так, добре. Дивіться, ми з'явились, ми граємо за Терезу, ми в платячку.
Що у нас тут? Давайте подивимось. Є 3 рятівних шнапси. Материнське намисто. Ну, такий одяг простенький. Рівень у нас 2. Одразу кажу, спеціально прокачувати там до максимума щось я не буду. Просто будемо, з луками вміємо добре стріляти. Добре, це наша фішка буде. Собаківник 13 рівня у нас є. Хороший пес, фас, шукати, ремонт. Чудово, чудово. Тому просто проходимо цю історію, дивимось, як Тереза проживала дні до нападу і під час нападу, що відбувалося з нею. Так, давайте, ідемо, що нам треба зробити. Журнал. Сільське життя. Ви маєте бути на ногах від світанку аж до самих сутінків. Овочі з власного городу завжди смакують краще, але вони не будуть рости добре, якщо там поросли бур'яни. Мені слід виполоти їх. От давайте з цього і почнемо. Так, це у нас А, да? Бур'ян. Зібрати. Збираємо бур'ян з городу, щоб у нас город був чистенький, доглянутий, щоб капусточка росла добре, без усіляких проблем. Так, є. Збираємо бур'янчик. Так, хапай його. Хапай його. Так, і ще ось є. Воно де травництво є. Давайте доб'ємо його. Тут ще лишилось трошки. Все, чистенько, дивіться, як гарно. Так, що далі у нас? Голодні кури не несуться, мені треба нагодувати їх. Я залишила мішечок корму для курей біля вікна в кімнаті з кухонною піччю. Давайте заберемо. Дивіться, як вона біжить. Мені подобається, як тут тіні зроблені. Так, ось він, корм для курей. Кури наші десь тут. Так, годувати. Чики-чики-чики. Чики-чики-чики. Дівчатка. Ципа-ципа-ципа, да? Якщо по-нашому. По-нашому, да. Батько спить. Скриню ми не відкриємо. Так, давайте далі дивитися. Додатково йдіть до комори. Тінкеру подобається отримувати ласий шмат м'яса. Мені треба піти до комори, щоб подивитися, що там є. Це у нас комора де? Ось комора. Так, відкрити. Шматок м'яса. Давайте візьмемо один. Так, поговорити. Наїдки. Дивись, що я маю для тебе. Тобі сподобається? Тримай. Їж. Блін. Давайте вийдемо, мабуть, на двір. Пропусти. Тримай. Є, нагодували нашого гавчика. Так, і останнє. Тато вже на ногах. Треба спитати в нього, чи йому щось потрібно. Поговорити з батьком. О, вже встав. Вставай, Самуїле. Teresa, come here. Та я тут.
Я тут. Якого Самуїла ти кличеш? Як я можу допомогти? What do you need, Papa? Go up and see the blacksmith. He made Дідо some Коваля, nails він for зробив me. для мене Here's кілька some coin. цвяхів. Ось гроші. All right. Гаразд. Anything else while Ще I'm щось, at it? поки я тут. No, unless Ні, you want якщо to тільки stop не off at the хочеш market зайти на and buy ринок та some купити supplies. деякі But припаси. before you go, wake І the перед тим, Samuel. як підеш, розбуди Boy's still Самуїла. lying in Хлопчик bed все and ще в won't ліжку і stir. навіть не You gotta ворушиться. follow your example Йому and треба sleep наслідувати off. твій приклад, You чисті two Бора. don't have to be Вас pushed to двох не work. потрібно Well, at змушувати least he's працювати. still Ну, better принаймні than він good краще, for ніж nothing оцей Збишек. непутящий збишек. A lazy wretch. Леда, що такий A helper помічник like і that isn't ламаного worth a гроша не damn. вартий. If it weren't for his Якби не father, його God батько, rest упокой his Господи soul, його I'd have душу, thrown him out on his вже б heel давно long ago. вигнав його під три чорти. Це він за Збишека чи за кого? Він не роба. Aye, he's an idler, that А, він one. ще та не роба. He'd Він hardly ледь give you the приділяє time вам of свій day, час, не кажучи never вже mind про a добре kind слово. word. God will reward him in kind Одного дня one Бог day. відплатить йому Mark по my заслугам, words. пом'яни моє You слово. could tell him to get his Ти могла б ass to сказати work йому, щоб too. він підняв Right. свою дупу Go і for пішов nails, працювати. send Samuel and Добре, Збишек to за work. цвяхами відправте Самуїла If та it's at all Збишека possible. працювати, якщо Aye, вдасться. just so. Так, Oh, правильно. and Teresa, once you've done all your chores for the day, I've a little surprise for you. Від батька сюрприз буде. Чудово. Не хочете розповісти про це зараз? A surprise, Pa. Сюрприз статку, а ви не Don't you хочете want to tell розповісти me про about нього it now? зараз? Curiosity killed the cat. What Не kind of хоче surprise татко would it be if I розповісти. told you, girl? Oh, all right. Добре. Так, ладно. Не вмовили ми татка. Підемо далі. Так, татко замовив у Коваля цвях і відправив мене їх забрати. Кузня знаходиться попід замком. Це у нас А. Б. Як завжди, Збишек не поспішає до праці. Татко хоче, щоб я змусила його працювати. От давайте підемо. Де цей Б? Побіжимо. Ось він стоїть, цей Збишек. Козел. Тобі слід Pa працювати. says you're idle, and if you carry on like that, he'll throw you out. Ah, why would he do that? Then he'd be left only with Stibor, and Stibor's not going to break his back working either. За язиком Don't you слідкуй. talk about my brother that way. Do you think I can't see for myself who works here and who doesn't lift a finger? What would you know about real work? You're just a girl. I know a lot more about it than you. Father is right. You're always idling or slacking off somewhere. Seems to me like dear Papa lost at dice again, and he's taking it out on me. Now leave me be. I'll go to work when I'm good and ready. Провалили. Курва, він не захотів працювати йти. Так. Завантажити гру. Я хочу його вмовити. Right. Better get to work. I have to feed the hens, weed the garden, feed Tinker. I'd better get it all done before Papa is up. Так, ясно. Давайте повторимо. I must bring Tinker Беремо a piece of meat. шмат That'll be м'яса. my treat. Так. Беремо корм для курей. Давайте покормимо гавчика. Look what I've got. You'll love. Here, chickie, chickie, chickie. Here. Here you are, girls. Fill your beaks. Так, прополоти город. Давайте. Бур'ян збираємо. Так, ось ще є. Оберемо інші варіанти діалогу, подивимось.
Ми бачимо, що сильно у неї красномовство не дуже прокачано. Тому вона, да, буде важко їй когось That should do вмовляти. it. The garden is looking how it should again. Треба обирати варіанти трохи інші. Ходімо до батька. Не будемо вже слухати, я буду пропускати просто. Іду. Іду, татко, іду. Так, Do you need? Go up and here's some. All right. No, and before you ought to. це ми знаємо, це ми вже чули. Він не роба. He's God will. You can. right. I. Oh, З нетерпінням чекатиму. Now you've. Так, чудово. О, Стібор. Стібор, тебе треба мені? Б. Давайте з бишика спочатку. Чи підожди, може. Стібор. Ну тут хтось зверху ще має бути. Ось. Самуїл, це її брат. Прокидайся, братику. Sammy, get up. It's broad daylight and the birds are singing. Yeah, I'm up. Встаю. Have a bite to eat before going to the mine. All right, Ma. Матусю. You have to treat me like a child. Looks like it'll be nice today, eh? I could go to the pond fishing. But you have to go to work. I know. But maybe I can slip off after lunch. There'll be no slipping off. You know very well Namoy has been complaining about you. What about dropping that pail on Tonda's head? It was an accident. Not the first accident you've had, though, was it? Well, there you go then. If I leave early, nothing will happen to anyone. And you can cook the fish for lunch tomorrow. You silly sod. All you ever do at the pond is lie around. The only Багла thing і you б'єш. catch is more trouble from the mine master when he finds out. Well, if you're not a child, you can sort it out yourself with Namoy. Don't I always? Так, чудово. Одного розбудили. Угу. Перед за цим збишиком. Так, тобі слід Boss says you're працювати. idle, and if you carry on like that, he'll throw you out. Ah, why would he do that? Then he'd be left only with Stibor, and Stibor's not going to break his back working either. Годі тобі, будь розсудливим. Listen, Zibishek. Pa's not happy with you, and if he says you're idling, you better make a bit of effort. I'm only telling you for your own good. You wouldn't want to lose your job now, would you? You Oh, lot are вийшло. always going on about work as if it was a blessing from heaven. All right. I'll get to work. Anything for a bit of peace. That's Все. more like it. You'll see it doesn't hurt. Вмовили того придурка. Так, Стібор. А ну давай з тобою побалакаємо. Як ти? Тобі щось треба, How's it братику? going, Stibor? Do you need anything? No, I'll just be hanging around the mill today, carrying sacks of Це її flour другий on брат. that. And in the afternoon, I'll go and check the fish trap. Then me and Pa have some matters to attend to in the evening. What Mhm. matters? It's nothing to worry your pretty little head about, sister. Oh, yeah. The Millers and their secret matters. It's something like that. Щось вони якимись справами такими незаконними займаються, я так думаю. Так, ця скриня так і не відкривається. Так, а що в цій скрині у нас? Гроші. Давайте візьмемо гроші. Зілля. Хустка, звичайна, сукня. Так, чудово, чудово. Чудово. Тут ще у нас була скриня
Гроші візьмемо. Давайте мідне кільце, смолоскип і сокиру. Щоб у нас якась була зброя з собою. Нехай отак от воно буде. Ось. Ну, тепер ми гарні дівчата. З сокирою на боці. Так, і що? Йдемо до коваля по цвяхи, правильно? Правильно. Так, це чия кобилка, не наша? Ні. А що там рівень у мене піднятий? Піднявся. Рівень 3, зрозуміло. Так, біжимо, біжимо. Пам'ятаєте цю дорогу? Ми цією дорогою тікали від половця. Він за нами гнався. І від замку ми цією дорогою тікали. От цією дорогою ми зараз йдемо до коваля. Так, а ну давай з цими хлопчиками повалакаємо. А вони не хочуть зі мною. Привіт, привіт. Просто поздоровались та й все. Привітались. Так, точило знайшли. О, а де? No sign Говорить, of the blacksmith. де ж коваль? Не видно його. Так, де дружина коваля? Вон вона сидить. Матір Генрі. God be with you. What can I do for you? Батько прислали мене по цвяхи, Father sent me to pick up nails, but there's no а one в at the кузні fort. нікого нема. Aye, sorry, lass. Martin had to go to the castle to talk to Sir Radzig. He's to forge a sword for his lordship. Угу. Oh, I see. And has he made the nails for Pa? I'm afraid he hasn't had time on account of that sword. But if you come tomorrow, he'll surely have them for you. I'll remind him this evening. All right, I'll stop by tomorrow. Do that, dear. Oh, and by the way, the girls were looking for you. Which girls? Дівчата шукали. Подружки, Bianca and мабуть. Johanka. Янка і Іванка. You should stop by and see them before you go home. You girls must be plotting something. What was it about? Що вони хотіли? They didn't say, but it seemed important. Which probably means boys, I suppose, hey? Хлопці? Звичайно. А що ще? There's no harm in that, is there, good wife? You were Хіба young ні? yourself once and went dancing with boys. Oh, so I'm an old woman now, am I? Am I? No, I didn't mean it like that. I'm only teasing you, girl. Dancing is just what you Та я young дражню should тебе, be doing. дівчинко. Make the most of it while you can. Before you know it, your pa will find you a husband, and you'll have a pack of children to take care of. Мгм. Let's hope it's not too soon. Thanks for letting me know. I'll stop by tomorrow for those nails then. Not at all. Oh, and another thing, Teresa. Have you seen Henry around anywhere? If he helped his father out more at the forge, there'd be no shortage of nails. I haven't seen him at all. No doubt he's at that sword play with that so-called combat master again. If he could wield a hammer half as good as a wooden sword, there'd be no shortage of nails. Угу. Генрі будемо шукати, походу. Так, що ми робимо? Дізнайтеся, що хоче від вас Б'янка, дізнайтеся, що хоче від вас Іванка, поверніться до батька. А Генрі? Дочка шинкаря Б'янка питала про мене. Я могла б піти до Шинку і дізнатися, чого їй треба цього разу. Знаючи її, це буде якось пов'язано з Генрі. Ну так, Б'янка ж закохана в нього. Мені сказали, що моя подруга Іванка шукала мене. Мені слід піти до неї і дізнатися, що їй потрібно. Тато замовили цвяхи в коваля Мартіна, але його не було в кузні, коли я прийшла туди. Він був у замку і говорив з паном Радзигом про меч, який той кував для нього. Мені слід сказати тату, що цвяхи будуть готові завтра. Так, ну добре.
добре, йдемо тоді. Йдемо тоді на Б. Питаємо, що Б'янка хоче від нас. Питаємо, що від нас хоче Б'янка. Так, а що ми душити? Подушник. Цікаве ім'я у чоловіка. О, і я тебе рада бачити. Так, Б. Таверна Скаліца. Б'янка, де ти? Куди ти пішла? Так, поговорити. Що саме потрібно? Younger. How come you're up so bright and early? Papa has me running around from dawn till dusk. You know how it is. Indeed I do. I'm glad you're here, Tess. You've got to help me with something. But first, can you go and see Henry for me? He's at the sheepfold by the stockade, as usual. Oh? Playing around with wooden swords again? Aye. He's getting ready for the life. Не знаю, Тереза мені якось Well, красивіша at least за we know Б'янку he'll be цю. able to protect you from outlaws На with обличчя. wooden swords. Вам не здається? Oh well, boys and their games. Listen, would you bring him a beer for me? But why don't you bring it yourself? If Pa saw me running after Henry, he'd tan my hide. But I can't leave him dry in this heat. All right, I'll bring the beer to him. Thanks. And don't forget to tell him it's from me. Everyone knows all the beer in Skalitz is from you and your pa. You know what I mean. And listen, Tess. Once you've given him the beer, come back to me again. Meanwhile, I'll make an excuse to Pa. Угу. I need you to go somewhere with me. But I'll tell you all about it after. Run along before the beer gets warm. Так, чудово. Йдемо до Генрі, несемо пиво, але скажемо, що це від нас. Правильно? Чого ми будемо такого хлопця втрачати? Він десь тут має бути. Оно він. God be with you, Henry. Mind you don't get hurt. Дивись, не поранься. Давай. Я принесла тобі I пиво. brought you a beer. I'd say you'd need it after a hard battle. Ah, great. It's as hot as Pa's forge out here today. That's very sweet of you to get me a beer. Воно від мене. Well, I saw you hopping around here in this heat, and I figured you'd work up quite a thirst. Ah, you're right there. Thanks. That's very kind of you. I'll have to pay you back somehow. Відплатиш. Чи як? How come you're training on your own today? You're usually here with that vagabond. What's his name? Vanyek. Ванєк. And he's not a vagabond. He's a wayfaring combat master. Мандрівний майстер Well, бою. looks like he's off wayfaring somewhere else today. Yeah. More likely sleeping off last night's boozing. Actually, since I've no opponent today, wouldn't you like to have a go? I mean, a bit of swordplay. I can teach you. Me? Swordplay? Sure. Why not? Будемо фехтувати. Я приймаю твій виклик. Хоча я не знаю, рівня у мене немає фехтування, але All right then. подеремось з тобою. I accept your challenge, young sir. But I must warn you, I can swat a mouse with a broom with my eyes closed. Yeah, I knew you had the heart of a warrior. Let's go then. А може зараз відмотузимо його. Так, дістали. Come on then. Та куди ти? You're made of. Whoever is the first to hit the other 10 times is the victor. What if I hurt you though? Якщо я Don't пораню worry, тебе, I can handle it. не хвилюйся, нічого страшного. На. Ай! Чо дівчину б'єш? Ого! Ти що, охерел чи що? На тобі, на. Ти дивиш, що він робить?
Не можна дівчат бити. Буду колоть тебе. Вона заморюється швидко дуже. О, меч і силу прокачали. Don't go easy on me, Ham. Ah, very good. Та ти йому теж навалювала добре. Henry! Really? Ай-яй-яй, Генрі, що ти робиш? Now that is hardly chivalrous. behaviour. Ай, Генрі. Now, I shall have to fight for my honor. Take that, you scoundrel! Опа, єс. Are you alright? Долбанула його. Nothing, I'm fine. Це добре. Sorry, I didn't mean to. Are you mad at me? No, of course not. It's my own stupid fault. Well, that'll teach you to go around slapping decent, God-fearing girls on the backside. Let me have a look at Йому it. це не It's only a завадить. scratch and a couple of splinters. And I didn't mean to, you know. Show me that. No, really, it's nothing. You know how it is, Hal? He who lives by the sword. Dies by the splinter, eh? There now. Давай, поцілуй її. Блін. Ті заскриптовані скат-сцени. By the way, you owe Bianca for that beer. Ми ж сказали, що це від нас. От дурепа, призналась. Так, добре. З Генрі ми побісились трошки. Давайте, що у нас далі. До Іванки. Чи ще до Б'янки? Що іще потрібно? Давайте, поки ми тут поряд, збігаємо ще до Б'янки. Так, біжимо. Б'янко, ти де? Ось ти де. God's blessings. Бог у поміч. Що ще ти хотіла? What else was it you wanted from me? You brought that beer to Henry then? Ну, занесли. Did? Uh-huh. And what did he say? Що їй сказати? Ми билися на мечах? Давайте We had no one зізнаємось. to train with, so we had a bit of sword together. You playing with swords? Yes, and as it happens, I did quite well. Actually, a bit too well. I hit Henry on the hand and wounded him. Really, Tess? I never knew you were such a warrior girl. А я ще та Even войовниця. coming, the donkey. Той Maybe Віслюксан it'll dampen his напросився. enthusiasm for adventure. All right, but now I can tell you what I wanted. Fancy a walk in the woods? Right now? You want to court me in the shade of the pines? No. I need to pick herbs for distilling schnapps. Henry's favorite. Так. А чому ти не підеш сама? Why don't you go and pick it yourself? Pa won't let me go on my own. They say a wolf was seen in the woods recently. A wolf? Hereabouts? So they say. But it was old Blaha who claimed to see it, and he's never sober. Still, I wouldn't want to go there alone. Couldn't your brother Вовка go with? бачили. Adam, he'd shit himself if he saw a wolf. And besides, someone has to take care of the tavern. But he could lend us his bow. Good thinking, Tess. Thanks? Які трави тобі What потрібні? herbs do you need? I've got almost everything except belladonna. I know a clearing where the best plants grow. Belladonna? But that's deadly poison. It is, if you don't know what you're doing. But don't worry, I haven't poisoned anyone yet.
Знову Генрі. His favorite. I see. Yes, I'd like to give it to him tomorrow. I might have known it'd be about Henry again. Well, you know how it is, Tess. Don't worry, you'll find a fella one day. That's easy to say when you work Знайду, in a знайду. tavern where there are fellas swarming around you all day. All I see at the mill are sacks of flour. What about Zbyszek? Bishek? Збишика? Rather settle for a sack of Та flour. хай той збишик іде в I дупу. suppose. Не потрібен він I мені. would never let Zbyszek have you anyway. Not long ago, when he had a few too many, I heard him say how he was going to get you the richest husband for miles around. Oh, Pa. I hope that was just the beer talking. So, you're going to borrow a bow from Adam, and then you want me to go with you to pick belladonna in the woods. Actually, it's not entirely that simple. Adam won't lend me his bow. The last time he did, I broke the string. You'll have to get it from him. Anyway, I don't know how to shoot. Huh. But Stibor Як ти taught могла you, тетиву didn't he? порвати? Yeah, but that was a long time ago. It doesn't matter. If the wolf sees a bow, he won't come near us. So will you go and ask Adam? You know he's always liked you. Just give him a wink and the bow is yours. You might be able to do that with Henry, but me, well, Come now. You're as pretty as any lass in the province. And once you've got the bow, meet me on the bridge by the lake, alright? Гаразд. all right, I'll help you. But next time I want something from you. I don't want to hear any excuses about how you have to see Henry. Deal. You're an angel, Tess. Гаразд. Добре. Давайте. Візьмемо лук. До речі, де? Де Корнеліус? Де Адам? Адам. Мені потрібен Адам. Поговоріть з Адамом. Б. Він десь тут має бути. Він десь має бути. А, ось він. How are you? Як ти? Позичиш мені свій лук? I heard you're a really good archer. And that you've even got your own bow. Yeah. I've got a bow. I made it myself. And I can hit the tree behind the tavern at 20 Дуже добре, paces. тільки мені потрібен Good лук. heavens, that's amazing. Would you lend me your bow for a while? Lend my bow to a girl? Well, I don't know. Та давай не ламайся. Позич його мені, і я з тобою потанцюю. А ну давайте Hey, оце. Adam, if you lend me your bow, I'll dance with you at the next celebration. О, є, You- повівся. Really? All right. Here's the bow then. And some arrows. Take it all. І кастрил Thank you so much, візьми. Adam. Чудово, є. Лук отримали. Бомба. Так, лук Адама є. Тепер, що ми робимо? Зустріньтеся з Б'янкою біля мосту. Біля мосту. Так, Б'янка вже кудись побігла. Давайте за нею. Біжи, давай, біжи. Бачите, коли Тереза грає, ворота відчинені. А коли Генрі, то він... Давайте з жебраком побалакаємо. Хто ти такий? I've seen you in Skalets, but I've never spoken to you before. No, not many people talk to me. Why is that? Why? Because I'm a stranger here, and people would rather look after their own than strangers. Чому ти жебракуєш? Why are you begging? I lost everything. I had a wife, a home, children. I had cattle and sheep. Then foreign soldiers came and took it all from me. They killed and burned. Only I survived.
What soldiers do you mean? I don't know. One soldier's the same as the next. I fled far away to this peaceful land, as far as I could from the scene of my suffering. Дуже нагадує те, що тут станеться скоро. I'll give you something. Wait. A few groschen will do. Ось Here тримай. you are. At least you can get yourself a bite to eat. Oh, thanks a thousandfold. God sees your good deed and will watch over you. Так, закінчити. Півгривні дала йому. 50 копійок. Побігли за Б'янкою. Он вона. Вже чекає на нас. Поговорити. У мене є лук, можемо I've йти. got the bow. We can get going. Great. Come with me. Іди за мною. Давайте. Підемо. Нещасний випадок. Ага, це тут. Зараз прийду. Гроші є. П'яниця якийсь. Дивіться, упав просто у воду і потонув. Та вилазь давай. Ні, не хоче. Ходімо, ходімо. God save Teresa. Давай, давай. Побігли. Не затримуй мене. У мене ще купа справ сьогодні. О, гніздо. Hey, Teresa, wait. There's a magpie's nest somewhere on that tree. Гніздо Last сороки. time I was passing. Та знаю, я знаю. Зараз якраз випробую свою стрільбу. Ага. Ще треба налабатись. Є. Трапили. Так, де? Гніздо. Перстень сороки. Чудово. Стріли нема. Так, і що це за перстень? Харизма 18. Харизма 12. Давайте це візьмемо. Я зазирнула в гніздо. Yeah? Так, і що ти там не And what did you знайшла? find there? Там був перстень. There was a ring in it. Схоже на Looks like срібло. silver. Really? Holy Mother of God. I Але це ж ти always його wanted a збила. silver ring. But you're the one who shot it down. Та забирай, я віддам його тобі. You can have it. You're giving it to me? Yes. You're the best friend ever. Thank you. I'll wear it to the dance this evening. Come on. Let's go and pick those herbs before Ну, it gets звісно, too куди late. ж ти його ще можеш надягнути? Давайте нашу дінемо. Рано ми його надягнули на пальця. Йдіть за Б'янкою. I wonder what happened. Цікаво, що тут I saw it the сталося? last time, but no one reported anything in Skalіц. Do you think they skidded off the road and something devoured them? Відмичка треба. Ми не відкриємо. Maybe a wolf? I thought you didn't believe in the wolf. I don't. I didn't. Better keep going. Come on. Пішли, пішли. Пішли. Лук на поготові, так що не бійся.
Все буде добре. Твоя подруга тебе захистить. We'll turn into the woods here Давай, and давай, go до uphill a лісу. bit. Follow me. Давай до лісу. Сад в It's a гущавині. sweet little garden, isn't it? Чудовий I садочок. never met anyone here, but it's always well kept. Probably some witch. Who else would keep a garden in the woods? It's a shame that witch doesn't grow belladonna too. Did you hear Oh. that? We'd better keep going, alright? Давай, давай. Якийсь... Ну, не знаю чи вовк, але собака точно схожа на собаку. До речі, де це ми? А, бачиш, тут різне намальоване навіть. Нічого собі, прикольно. We're nearly there. We'll go along the road Майже на here місці. and then back into the woods. God be with you, Teresa. Так, збирай свою белладонну і пішли. This is the place. I'll start picking, and you keep a lookout. Угу. Пу-пу-пу-пу. І як довго How long will чекати? it take you? Just a short while. Don't worry. But while I'm at it, I'd like to pick enough to keep me going for a while. Just keep watch, and I'll tell you when I'm done. Так, а якщо я таки побачу вовка? What should I do if the wolf turns up, though? You've got a bow, right? Don't think about it. Just shoot him. Besides, you've Просто got Tinker. стріляю в нього. Although, I'm not sure he's any match for a wolf. Так, потрібна допомога зі збором Should I трав. help you pick herbs too? No, I'll manage fine on my own. I'd rather you kept your eyes peeled for that wolf. Гаразд, Right, я I'll пильнуватиму, keep watch. але Just make it поквапся. Так. Де? I'd better pick as much as I can carry. Я нікого не бачу. I'm glad I remembered this place. It seems no one else knows. Ну, там щось гавкає. Воно біжить. Хапай його. Mother of God. Хапай його. Teresa! Так. На. На. Є. Загризли. Загризли. Трошки нас зачепили. Це собака. Дика собака чи що воно там таке було. Так, дика собака. Ну, вовк. А виглядає як дика собака. Молодець, Гавчик. Давай я тебе похвалю. That's a good... That... І напоїш. Напоїш собачатину оцю. Так, а Б'янка вже побігла, втекла. Не дочекалась подруги. Отже ж, боягузка. Де вона там?
Могла б зачекати трошки. Brief? Поговорити. Щодо трав. I thought those rumors about a wolf were just idle talk. Idle talk, indeed. If I'd been alone, that beast would surely have devoured me. Так, не думаю, що то був That was a вовк. funny-looking wolf, don't you think? I reckon it was actually a wild dog. Wolf or dog, it was a monstrous beast. Henry will never believe this. З тобою все гаразд? Did anything happen to you? No, I'm fine. Thank God. It's a good thing you came along. В тебе є достатньо трав? Did you manage to pick enough herbs? Yeah, I did. Fortunately, I'll brew plenty of that liquor. Enough for you, too. As a reward. All right, thanks. Що What чула? will you do now? Що чула? I'll go back to work at the tavern. There's been quite enough excitement for one day. Thanks for coming with me, Tess. And don't forget to come and see me tomorrow. All right. Добре. Зайдемо до тебе пізніше. Так, що у нас далі? Дізнатись, що хоче від вас Іванка. Що їй потрібно. Угу. Ну що ж, ходімо до Іванки. Це у нас це, так? Так, а швидкий перехід у нас є тут? Немає. Немає. Ми де? Ого, ми аж там. Ми аж там. Так, ну добре. Давайте тут десь перейдемо. Трошки намочимось. Швидкого переходу ми не маємо тут. How are you, Teresa? Нормально, все нормально. Так, біжимо тоді на це. Що там від нас хотіла Іванка? Так, повз нашої хати пройдемо трошки. Stealing the king's silver is a capital crime. You get the prior for that. Why do you keep going on about it? What's it got to do with me? I keep Опа. telling you, I don't know nothing about any Що з silver. батю нашого підозрюють в чомусь? I know about someone stealing silver from the mine. Цікаво, цікаво. Але давайте з Іванкою потеревенимо. Типу він краде золото. Не золото, а срібло. Що то за чудо стоїть? А, болтають. Типу погною. Нездара. Вчений. Конюший. Що це таке? Давайте поговоримо з ними.
Ох і довге You завантаження. two quarreling about here. Що for ви the тут love of God. затіяли? This Сваритесь? pipsqueak here claims studying is as hard a job as working in the stables. I most certainly did not, because study is of course much harder work than mucking out a bit of horse manure. See? That's what I'm talking about. And yet it's as clear as day. Hang on. What's as clear as day? That study Не is as hard догнала. as mucking out stables, if not harder. A man who doesn't work with his hands is an idler and a good for nothing. Am I wrong? Я маю кілька питань. I'd like to ask you a couple of questions before answering. Що вчений робить в Скаліці? You're a scholar. What are you doing in Skalitz? I'm on my way to Sassau with letters. This ingrate here is stabling my horse overnight before I continue my journey. Чому ти думаєш, що твоя робота важча, What does your вчений? work involve, student? I'm no student, but a baccalaureus, having completed the trivium of the Faculty of Liberal Arts in the University of Prague. Grammar, rhetoric, and dialectics are my work, while this yokel wouldn't be capable even of learning Latin. Father arranged that I will serve as a teacher in Kuttenberg for 2 years before returning to the university to attend the quadrivium. Квадривіум Teach and be якийсь. taught. That is real work. Та щоб такі слова вимовити, ти вже медалі достойний. Де ти служиш, You конюху? serve Sir Radzig at the castle, don't you, Master Groom? Aye, and Sir Radzig is very pleased with my work. I can be rightly proud of what I do, and I bring home a nice wage too. The children are fed, and the wife can buy herself a nice scarf from time to time. I'm satisfied with my lot. How many people can say that? Чому ти думаєш, що твоя робота краща, майстре What's so конюху? hard about your job, Master Groom? That's real work. Not like this parasite here does. On my feet from dawn till dusk, feeding, mucking out, grooming. By evening, I'm dead on my feet. I'm doing something real, see? Something that makes sense. Horses are needed for work, for the lords, for riding out, even in times of war. And someone has to care for those horses. All this good-for-nothing can do is mouth off. But he'd never be able to do a real job. Угу. Зрозуміло. That's Назад. all I need to know. Давайте. Тереза дівчина така миролюбна, да, і вона хоче догодити всім. Тому ви обоє маєте You're рацію. both right, but not Виберемо. one of you has a grain of sense. Work is work, whether it's done with your hands І вона or мудра. your heart. Ah, rhetoric worthy of Socrates Mwah. himself, and out of the mouth of a woman. І цьому точно I bow to вдогодили. you, good А maiden. цей буде, мабуть, The злий на нас. professors of Prague could learn a thing or two from you. Are you saying this good-for-nothing here who has to beg for his beer at the tavern is my equal? But to hell with it. I won't argue. Коротше, йди працюй. В своїй стайні. У мене є теж робота. Так, ось наша Іванка. Я вже прийшла. Що саме потрібно? What's up? I was asking around for you. There's something we have to talk about. Are you going to the dance this evening? I'd like to go and have a look, if I have time for it. Why? Do you want to borrow my dress? No, Сукню no, позичити. nothing like that. I've got a dress, but I don't want to end up dancing on my own, if you know what I mean. М. Так, хочеш, аби я знайшла тобі хлопця? Ну, я не думаю, що вона лесбійка, да? You Давайте want me to це find you a виберемо. dancing partner? No, not quite. I've already picked one. Let me guess. Matthias? Матейка? Who else? So, what's the problem? Just go and tell him. You've had your eye on him since the Harvest Festival. Surely you must have noticed by now. He hasn't. I'm at a loss what to do. Що їй порадити?
Чому б не підійти до нього? Більше ти ні з ким піти не можеш. Тобто ти хочеш піти разом із Матейком, але запрошувати його сама не хочеш. Ага, давайте оце. So you'd like Matthias to take you to the dance, but you don't want to tell him? That's right. Ми How in вгадали. heaven's name do you want to do it then? Easy. Легше. You're going to steal his lucky dice. What? How is that supposed to help, for Christ's sake? If you can get your hands on it without him noticing, he'll be looking everywhere for it. He'll be wandering around saying to himself, "Where did I put that damned dice?" And then I'll turn up. God be with you, Matthias. You didn't by any chance lose your dice? Ну воно, дивіться, And вже he'll все say, прорахувало. Aye, Johanka, I did. Де Where це ти on його earth did you знайшла? find it? Oh, I found it near the tavern. You know there's going to be a dance there this evening. And then he'll finally get the message. Oh, the dance. Yes. Johanka, Ти would думаєш, you так і буде? like to go with me? Of course. I'd love to go with you, Matthias. Thank you for asking. Then От вона he'll актриса. take me by the hand. And he'll look... Never mind that. Well, that's how it's going to help. More or less. Якось приблизно так. Непогана казочка. You painted a very pretty picture, no doubt. But do you think it'll really work? I'm absolutely sure it will. Чому ти сама не Why стягнеш don't you кубик? just steal the dice yourself? And if he caught me doing it, you think he'd go dancing with me then? Except maybe to the bailiff. But you... Well, you're a miller's daughter and... Well, you know what they say. Right. We're all a pack of thieves. I might have known. Угу. Зрозуміло, її теж думають, що вона злодійка, як її батько. Добре, я Alright тобі then. допоможу. I'll help you. Що з тобою Thank you, Tess. робити? Bring the dice to me as soon as you have it. Hang on, though. How am I supposed to find it? He was saying at the tavern yesterday that he keeps it in his trunk when he's not going to play. Go and see Fritz first. I heard he's always got some lockpicks, whatever he wants them for. Anyway, no doubt he can show you how to use one. Me? Pick locks? Johanka, aren't you going a bit too far? Well, then maybe you can get hold of his key somehow. But whatever you do, don't get caught. And not a word to Matthias, for the love of God. Так, у нас є збереження. Давайте до Фріца за відмичками, так? Де у нас Фріц? Дізнайтеся у Фріца. Чудово, так. Десь тут він має бути. Завдання розпочато. Сваха. Фріц, де ти, Фріц? Дай мені відмички. Та не кричи ти на все місто. Тихо. Good day. Привіт. Що нового? What's new, Fritz? I don't know. Oh, actually, I do know. There's going to be a dance this evening. Are you going? Maybe. I've got a lot to do still. They say it's going to carry on tomorrow too. And they'll be roasting a pig. Can't miss that. So I heard. I wonder how come Sir Radzig allowed it. No, it wasn't his lordship's idea. It was Master Faithfar's. Master Tobias? Why would he do that? I don't know. Maybe he just wants to show off his wealth. I'd have roast pig and dancing every evening if I had his coin. Стосовно Listen, відмичок. Fritz, I hear you know something about opening locks without a key. Без ключа. Sure. All you have to do is charge at the door. Shoulder first. I don't want to break down a door. I want to pick a lock. Відмикнути. Ah, you Відімкнути. want a lockpick then? Shh, not so loud. Well, I can give you some. Можу тобі You know what позичити. they say. Not even a pig guns for free. Угу. That's the Зараз теж stupidest буде thing I've просити ever heard. танці. Who says that? Mostly me. And everyone thinks it's fucking clever,
So bugger off. Так. Навчиш мене відмикати замки. Will you teach me how to pick a lock? Sure. For a few За groschen. кілька грошів. Давайте 18,5. Цього досить? Well, Ще трохи й домовились. 19. it's easy as fuck. Чудово. Unless you're all thumbs. Якщо руки не You've got сраки. to find a Слухай. spot where the lock catches and press on it. And only then can you turn it. Nice and light though. No jerky movements. Like when you're caressing a girl's. Так, наче ти гладиш дівчині, себто, ну... I get it. Thanks. Я зрозуміла. Так, а відмички він нам дав? Відмички він нам не дав. Даси пару відмичок задарма. Hey, Fritz. How about giving me a couple of lock picks for free, eh? After all, we've known each other since we were little. All right. Oh, Just yes. this time. If you break them, don't expect to get more for free. Зламаєш, більше нічого задурно не You said отримаєш. a couple, didn't you? Ну все. Парочку нам вистачить. Я гадаю. Ходімо тепер. До речі, тут скрині цієї ще нема. Так, давайте, знаєте що? Пам'ятаєте, ми бачили там нещасний випадок? От я хочу туди збігати і відчинити його. Але це, мабуть, щоб ми довго не цей... Матейко запросив Іванку на танці. Угу. Добре, Матейко, привіт. My God, what happened to you? You look like you've been assaulted. Мені дуже цікаво, що ти думаєш про Іванку, виманити його з дому. Давайте спробуємо його вмовити спочатку. Tell me, Matthias, what do you think of your hunker? Your hunker? Yeah, she's a nice girl. She helped the lads and me out of a few scrapes. Actually, she's always been good to us. Why do you ask? Угу. Давайте оце сердечко спробуємо, да? Якщо ти запросиш її на танці, то я теж з тобою потанцюю. I suppose you'd like to go to the dance this evening? If you have someone to go with, you could ask your hunker. If you do, I'll dance with you too. Не проканала. But if I wanted to dance with you, then I'd invite you, not your hunker. Besides, I don't want to ask anyone. Він хоче I'd rather just get прибухнути drunk з with the хлопцями. lads. Ти їй подобаєшся, але вона надто соромиться якось це виказати. Your hunker's a very nice girl, all right. Haven't you О, noticed maybe отут she's nice спрацювало. to you more than the others? Me? How do you mean? She's shy. You know how it is. You mean she likes me? Ну да. Supposing you were to Дурко. ask her to the Ти не dance поняв this ще? evening. Really? You think she'd go with me? Well, I suppose I could, but wait though. Maybe I should have a bit of a wash first. What do you think? Don't beat around the bush. Just go and ask her. There's nothing to it. Це не страшно, йди. All right, I'll try it. О, чудово. Він зараз піде чи коли? Так. Давайте розкажемо Іванці. Ваха, блін. Щасливий кубик Матейка Іванці. Може ще кубик красти? Як ви гадаєте? Блін, він. А що в цього? Торговець мазями.
Доброго дня. Мені треба ліки. I'm wounded. Have you got something for it? By all means. I'll have a look at you and we'll see. Що у тебе є гроші? If Огляне. you've got the coin for it, of course. Я не платитиму. I've changed my mind. I'll get fixed up some other way. As you wish. Як скажете. Так, а ну давай, що у нього є? Відвар знахідок. Угу. Купа різного мотлуху. Так, добре, не будемо. Так, а якщо ми непомітно... What? Ага, побачив, що ми відкрили двері. Ні. Давайте, знаєте, як зробимо? Я зараз відійду на хвилинку, потім повернемось і щось придумаємо. Так, ну що, давайте. Він, бачите, все одно йде і сідає на ту лавку. Ну і фіг з ним. Ні, давайте ще раз спробуємо. Ще раз спробуємо потихеньку так підкрастись. What's that? Побачив все одно. They'll help with every pain and Все, не чіпаємо його. Давайте відкриємо ту скриню, яку ми бачили. Побіжу туди зараз. Побіжу зараз туди, відкрию той нещасний випадок. Де він, до речі, був? Ось він. Поставимо тут міточку. Хочу поглянути, що там є. Можливо, нам щось з того знадобиться в майбутньому. Так. Гавчик, не лізь під ноги. Збоку десь там біжи собі. І під ноги не лізь.
О, стрільби ще знайшли. How are you? Майстер-лучник. Greetings. Мої вітання. Так. Давай торгуватися. Ага, у нього стріли, луки. Все, зрозуміло. Змагання лучників я не хочу. Біжимо туди. Заморились трошки. Гавчик, ти під ноги лізеш? Мені це дуже не подобається. Так, давайте. Давайте відкривати. Де у нас тут позицію ми знайшли. Ведем. Є, відкрили. Так, відвар лучника є. О, ще одна відмичка, гроші. Зілля борда, чаша для причастя. Чудово, чудово. Чудово. У нас є дещо, що можна буде або продати, або використати. Так, давайте повернемось на нашу позицію до будинку Матейка. Пробуємо все ж таки залізти в хату, якщо він відійде кудись. І вкрасти його кубика. Що у нас тут по прокачці? Нічого, так. Чотири, 3, 3, 6. Угу. Зрозуміло. До речі, друзі, знову ж таки, всім вам дякую за цікавість до мого каналу, за ваші лайки, перегляди, коменти, підписки. Все, що ви робите, ну, для мене це дуже тішить це мене, що, ну, що це все не марно робиться. Що комусь це також подобається, як і мені. Тому підписуйтесь ще, хто не підписаний. Переглядав нещодавно аналітику. 49% людей, ті, що дивляться, підписані на канал, 51% не підписані. Тому треба це виправляти якось. Підписуйте, дивіться. Будемо разом з вами проходити ігри різні. Так, давайте. Не соромтесь. Так, а ми цьому можемо продати оце келих оцей? Продати. А, ми бур'ян тільки можемо продати. Бур'ян, він нам треба? Він нам, мабуть, не треба. Давайте поторгуємось. Так, 1,5. Досиш? Ладно. 1,4, давай. От чого він нікуди не піде, га? От чого він нікуди не піде?
Якось по-іншому можна залізти в цю хату, цікаво. Татко його повертається. Матейко не можна. Батько Матіаса. Так, побачив. Побачив. Іди. Іди туди. А я спробую туди. Доброго здоров'я. Так, він пішов туди. Давайте, поки цей відвернувся. Він не йде. Здається, не йде. Давайте, мабуть, збережемось. Якщо нас попалять, п'яніння. Є, відкрили. Беремо відмички, гроші, пов'язка згодиться нам і щасливий кубик. Непомітність прокачали. Це, і здається, він нас не бачив. Чудово. Чудово. Так, поговорити з Іванкою. Ти впав чи що? Яка тобі різниця? Про Матейка. Розказуй все. Я дістала гральний кубок. Не будемо казати, що ми розповіли все Матейкові. Тримай за мене кулаки. Все добре. Сваха виконана, завдання. Так, є. Поверніться до батька. Ходімо до батька. Трохи підбухнули ми шнапсом. Да, я теж радий тебе бачити. Так, біжимо. Поговорити з батьком. Цвяхи ще не готові. I went for those nails, but the blacksmith is with Sir Radzik today. All right, leave it till tomorrow then. No hurry. Right now, I need something else. Quick. What's up? Що сталося? The guards were here asking around. They said someone's been stealing silver from the mines. Can you go and tell Steve? Хіба це не ти? He went to check the fish trap below the bridge. Навіщо Стібору знати про це? Why? What has Stibor got to do with stolen silver? Look, just talk to him about it, Щось ти all right? приховуєш, батяня. Так, добре, запитаю. Mary, mother of Ми його не переконаємо все you одно. and your secrets. All right, I'll go and talk to Stibor. Так, попередьте Стібора. Де він? Де той Стібор? Сімейне срібло. Ага, він тут недалеко. Він тут недалечко, так. Десь тут має бути. Воно. Опа. Приходили вартові. The guards were here asking about silver going missing from the mines. Oh shit. От лайно, от лайно.
All right. Listen, Tess. I need your help. Угу. Спершу все розкажи. Not so fast. First, tell me what the hell is going on. No, right. Що ви тут за мутки мутите? How can I put it? Spit it out. Otherwise, you're on your own. All right. Pa came up with a nice little job. It's quite easy to sneak silver ore out of the mines, and he found this wealthy fella who offered to buy it. So, well, it does lead back to us. The missing silver is зрозуміло. ours. Merciful God! I need your help, Teresa. Допомога. Гаразд, допоможемо. Jesus. You fellas have it the sense you were born with. But family is family. Thanks, Tess. I'm sorry to drag you into it, but I can't manage it on my own. Where did you hide it? That's the thing. It's at the bottom of a flooded shaft. Samuel was working there before. You dragged Samuel into it too? No, Samuel knows nothing about it. So why don't you just go and get it? I don't know how to get to it. For Не heaven's знаю, як sake, туди Steve, дістатись. do you know where it is or not? Yes, but you see, when I was carrying it out, they stopped me. I was standing on this wooden walkway and I dropped it over the edge so they wouldn't catch me with it. And now I don't know how to get to it. All I know is it made a splash when it fell. And how are we supposed to find it? Go crawling through the whole mine? No, I've got an idea. Samuel knows that area. He'll know how to get to the shaft. Oh no, Stebor, forget it. You're not going to drag Samuel into your dangerous games. Christ, no. What do you take me for? All he has to do is draw a map, and we'll do the rest. Угу. Так, ти впевнений, що це саме та Are шахта? you sure it's the same shaft where Samuel was working? Definitely. There's no other flooded shaft in the mine. Remember when everyone was talking about how they hit a spring and had to abandon it? Угу. Так, у мене є питання. Wait. I want to ask you something. Що ви робите, як ти в це How did вплутався? you get mixed up in this? Not long ago, I saw Pa hauling a sack of silver ore. I kept asking about it, and in the end he had to tell me what was going on. God almighty, the king's silver? If you have to steal, couldn't you take something that wouldn't cost you your lives as well as your souls? Around here? Like what? Cabbages? Навіщо ви робите це? Why are you doing it? You're not going to mint your own coin, surely? Of course not. We just sell it to someone, but Pa deals with that. I don't know much about it. Why are you helping him? Well, he always gives me some of the money he makes from it. Money won't be much use to either of you on the pyre. Угу, це точно. Гроші на багаті вам не знадобляться. Що ви робите зі Where сріблом? do you take the silver? Pa takes care of that. Someone comes to pick it up. Who does? Some slimy kind of fella. I don't know what his name is. He serves some lord, but I don't even think Pa knows who that is. Так, That's all I want назад. to know for now. Гаразд, я дістану тобі All карту. right, Stebor. I'll go to Samuel and get the map from him. Have you got something I can give him to draw it with? Here. Give him this. And try to get it from him without giving the game away. Otherwise, Pa will have a fit if he finds out. I'll do what I can. Where is Sammy now? Where do you think? I saw him heading for the fish pond as usual to avoid work. Once you have it, come and meet me at Wenceslas corridor on the hill. I'll be waiting there. Ясно, ясно. Порожні пергаменти вуглина отримали. Аж туди мені треба, да? Тоді що, перестрибуємо. Біжимо. Біжимо до Самуїла. Головне не вивідати секрет. Оцей про срібло вкрадене. Так, ну що ж, спробуємо. Так, давайте оцю мітку я приберу.
Табір лісорубів знайшли. Да, воно так швидко втомлюється. Це капець. Ну, а ти хто такий? Шарлатан. Що ви тут I робите? don't know you, unless my memory deceives me. Where are you from, and what are you doing here? Have you not noticed? I'm saving lives. I came from far away, Sasau, to avert great misfortune. My God. What misfortune? Oh, the Заливаю, вже misfortune of the заливаю. world, my dear. For misfortune walks not over mountains, but over men. I have artifacts that will avert mine cave-ins, swarms of locusts, bloody rain, and flaming swords. Not to mention, say, unhappy love, perhaps. Do they really work? Have you ever seen bloody rain? No, I haven't. There, you see. I have remedies for all woes, and an Та answer розкажи. for everything. Maybe that Язички. kind of talk might invoke those woes. Have you ever heard it said that no one can be a prophet in his own land? Yes. What's that got to do with anything? Well, here am I, far from my own land. Що ти тут What продаєш? are these peculiar goods you're selling here? Things that bring good luck. Or bad, if that's what's needed. What are you after? No, wait, don't tell me. I know just what your heart desires. I have here an amulet that will ensure your safety and your whole family's forever. Girls like you are always keen to have one. Really? An amulet can do that? Most assuredly. But unfortunately, I just sold the last one. Ага. However, I do have something even better. What is it? A map. Have you heard of the Skalitz treasure? Skalitz treasure? No. Скаліцькі My скарби. dear child, you ought to ask your parents about it. Everyone knows about the Skalitz treasure. But no one knows that I have a map to it. Then why don't you dig it up yourself? Me, a spiritual man? Please, I have no interest in worldly wealth. But you can have it for only a few groschen. Ну, і If it скільки leads воно to коштує? treasure, as you say, how could I refuse? 19. What do you say to 18,5. this? Well, now, a little more and we'll shake on it. Ще трішки. 19. Here you have it. Happy hunting. Так, мапа скаліцьких скарбів отримано. Давай торгуватися. Продати. Різне. Чаша для причастя. Так. Собачатину. Продам. Угу. Ще Let's have a word about поторгуємось. the price. Well, Давай. Я хочу 58. for that amount I О, can... чудово. Погодився. Так, а ну що там за скарби він нам дав? Troubled by a bloated stomach? Then take these miraculous herbs from the distant Orient. An unfailing remedy for you. And Озеро for your окреме. livestock. І потім те, що веде, я так розумію, до лісу, да? Давайте дивитись. Так, тут нема окремого озера.
Ось це схоже щось. Ось. Ні. Ну це схоже, да, але я не знаю, чи воно таке чи не таке. Ну давайте десь тут. Місцина схожа. Так, спершу сходимо до Самуїла. Де він там? Сидить, гуляє. Як риболовля? Are they biting? Well, so far, no. But there's still plenty of time before evening. Бо тобі не треба бути на роботі? Why aren't you at work? I was given some time off. Time off? How come? I smashed my foot with the pickaxe. Harry, mother of God! Are you all right? I'm fine. It was just a pretense. I needed a break. Really, Sammy? One day you'll really get hurt, and then no one will believe you. Щодо шляху до шахти. Sammy, I need something from you. Oh, Tess, I just got ready for fishing. Don't worry. You don't have to go anywhere. Remember that mine shaft where you used to work before it got flooded? Yeah, it was a deep one. We went down that morning, and we were up to our knees in water. Master Fayfar said that always happens when you dig deeper than the drainage had it. We dug a well to slow it down, but even that wasn't enough. Do you think you could draw me a map of the way there? Why? What on earth would you want that for? Угу. Сімейна проблема, просто повір мені. You'll just have to trust me, Sammy. It's very О, important. чудово. It's a family problem. I might have known it'd be some Miller intrigue again. It's no wonder the folks say the things they do about us. Give me that and I'll draw it for you. I don't even want to know any more about it. Так, трохи побуду тут. Thanks. That will help me a lot. Так, а тепер ми підемо туди. І подивимось. Спробуємо знайти ті скарби. Цікаво, що там буде. Вугільна купа. God save you, Tess. Угу. І вас. Так, десь тут. Тут має річка підніматись туди в ліс. Ось, чи річка, чи струмок. Давайте глянемо ще на карту. Так, нам потрібне дерево.
що перегороджує це все. Так, ось. Ага, здається, ось це друге далі дерево, а це перше. О, мішок. Оце, мабуть, воно. Відкрити. Гроші 100. Зілля дрімлюги. Зілля м'якоступа. Прикольно. Це все? Здається, все. Здається, все. Так, чудово. Пішли тоді. Угу. Лазимо по горах. Опа, ось він стоїть. Well, have you got it? Карта в I мене. got that map from Samuel. What now? Great! Well, first, we've got to get into the mine. That fool Nimoy is keeping watch. It'd be best if we split up. I'll get rid of him, and you can sneak in. Так, я хочу спитати в тебе дещо. I want to ask you something. Чому ти не йдеш? Why do I have to go inside? Why don't you do it? Well, remember when we used to play hide and seek? Yeah? You could never find me. And you always found me immediately, because I was useless at hiding. Yeah. You always had something sticking out. Exactly. You're right. Best if I do it. For sure. Краще мені це There won't be зробити. many people inside now. Most of the lads will be outside eating. But even so, watch out. Так, де срібло? Tell me again where I can find that sack. It's somewhere in that flooded shaft. It's a good thing I was on that walkway when they stopped me. Otherwise, I'd have had nowhere to drop it. Only now, you have to get down there. Хто зловив Who тебе? got you? And how did you get out of it? The miners, of course. I told them I was looking for Samuel, but I still got a hard time from the guards for being there at all. That's all. Зрозуміло. Непомітність у тебе нульова. Так, приступимо. All right. Let's get it over with then. Once I get rid of him, you sneak inside past the bushes. And take a torch with you. It's as black as pitch in there. Just make sure no one sees you, though. Good luck, Tess. Угу. Добре. Так. Давай вже відволікай його. What do you want, Miller's boy? Looking for that clumsy brother of yours? What's he done now? Not one of the supports that nearly broke the whole shaft. Як тут спуститись? Then I put the pickaxe through his foot. Все, пішли. Пішли потихеньку. Так, а куди нам іти? Давайте за рогом станемо тут, щоб він нас не бачив. Ось так. І глянемо на карту. Мапа затопленої шахти. Так. Йдемо прямо. Драбиною наверх. Знову прямо, направо.
Давайте спочатку так пройдемо. Прямо драбиною наверх і направо. Крадемося, крадемося. Там хтось балакає. Мабуть, працівники. Так, де ж та драбина? Ага, ось вона. Ось вона є. Так, по столи візьмемо. Білий гриб візьмемо. Зілля м'якоступа візьмемо. Візьмемо. Те, що молоко не береться. Лізти драбиною. Там яблука якісь, м'ясо. Але я там не зможу його взяти. Може це зілля м'якоступа випити? Щоб нас не дуже чутно було. Щоб нас було не дуже чутно. Так, давайте. У нас їх 2. Так, покращує вас слух та робить вашу ходу тихшою. Злам замків, кишенькові крадіжки та навичка непомітності зростають на 5 очок протягом 10 хвилин. Давайте. Це нам підходить. Там якийсь вояка. Так, ходімо прямо. Прямо я ще смолоскип запалив. Оце я. Так, тут, здається, нам направо. Правильно, я думаю. Так, тут направо. Той пішов наліво, ми направо, потім чи направо, чи наліво, драбиною вниз. Так, тут цей працює. Сподіваюсь, він нас не бачив. Так, куди йдемо? Направо, наліво? Давайте наліво. Потім по спуску направо йдемо. Коли спустимось. Так, це що? Це нічого. My, that's a hell of a drop. Better be careful. Просто крапля. Яка крапля? Що тут таке? Спускаємось.
Так, є. Тепер сюди. І потім нам... Потім нам куди? Наліво я пішов. І нам наліво повертати. Знову ж таки. Так, здається, сюди нам. Старі черевики візьмемо. Чого вони тут лежать? Oh, that's cold. But this must be the place Steebor was talking about. Now to find that wooden walkway. Так, тут ми прямо йдемо. Нікуди не звертаємо. Десь тут має бути цей мішечок. Ось він, здається, вкрадене срібло. Все, є. Знайшли. Тепер принесіть срібло батьку. Тепер потрібно вибратись звідси. Тут ще в шахті більше нічого тут немає. Цікаво. Було б добре ще якісь скарби знайти. Ага, туди я не можу зайти. Так, давай, виходь. Виходь. Давайте цим шляхом підемо тепер навпаки. Мішки не обшукуються. Не обшукуються. Що тут? Капелюх якийсь. А от тут що? Гроші. Слухайте, я гроші якісь знайшов. Цікаво. А що тут у нас? Що у нас тут? Я тут нікуди не вийду. Вам заборонено сюди заходити. Глечик якийсь. А, тут тупичок. Ясно. Повертаємось. Але ж гроші я знайшов. 376 у мене тепер. Топ. Хоч би туди не впасти. Так, полізли наверх. Полізли тепер наверх. Так, броня по столи. Панянки.
Так, є. Тепер нам треба повернутись. Повернутись назад. Це тепер сюди мені. Тепер мені сюди. Так, ти там працюй, ти мене не бачиш. Все добре. Так, куди далі? Так, там я піднявся, пройшов, далі мені повернути буде наліво. Наліво повернути. Там, здається, охоронець ходив. Наліво я повернув. Здається, так. Так, тут спускатись. Угу. Знайомі місця. Так, а тут просто йдемо, просто виходимо. Так, нікуди не звертаємо, прямо виходимо з шахти. Зілля вже дія закінчується. Тільки шуму від нас. А не дуже багато. Було 14, зараз 16. Оп. Щось почув. Швидко, швидко, швидко. Не біжить за мною. Щось йому не сподобалось. Так, давай, виходь вже. Так, гасимо смолоскип. Блін, ще цей став тут. Майстер не мой. Іди кудись туди. Так, відійшов. Так, чудово. Чудово. Є, наша місія зроблена. Срібло в мене. What now? Thank heavens! You've no idea what a relief that is. I knew you could do it. Take it to Pa for me, please. Звісно, передам. Ви в таке вляпалися, що на голову не налазить.
Так, де ти тут, батько? Срібло в мене. Found the silver in the mine. Not so loud. Oh, good work, lass. Leave it here, and I'll take care of everything. Thanks. I'd like to say I'm glad to be of help, but I'm not, Pa. It could have ended badly for everyone. Very, very Та badly. йому пофігу, я думаю. You know I only want the best for all of you, don't you? Блін, я не знаю. Ви поводитесь як божевільний. The best for us. How long do you think you can get away with this? Do you think your luck will hold out forever? If they'd caught me with that silver, we'd all burn on the pyre together. Don't say that, Tess. I haven't finished. What would happen then, Father? Samuel would be left alone in the world? Or he'd be executed too? God forbid. Do you think that never occurred to me? There's not a day goes by I don't think of it. Do you all want to spend the rest of your lives breaking your backs in the mill just to have enough to eat? Your mother wouldn't have wanted it for you either. Pa. You're right. Sorry. I promise we'll be more careful. That will have to do me. Так, I будьте suppose. обережні. Що там із сюрпризом? What about that surprise you promised me this morning? Well, I won't keep you in suspense any longer. Besides, you deserve it, after helping us with that silver. So, I had a dress made for you in Rattay. О, A very fine нова dress сукня. indeed. You'll be Чудово. the prettiest lass in the village. A new dress, Pa. But I don't understand. Why? Well, you know, you're not a little girl anymore. You're a young woman now, mature and clever. Cleverer than me, for sure. You surely don't want to live here at the mill forever. Samuel's able to take care of himself, and after all that's happened, you don't want to end up with the kind of life me and Steebor have. What is it, Pa? Why did you buy me that dress? Look, Teresa, you're old enough to be married. It's about time we did something about it. Так. Я не хочу виходити заміж, але мені кортить побачити цю сукню. No, Pa, no way. I'm not going to get married yet. But I'd like to see that dress, though. Look here, Tess. I found you a suitor. He Він likes вже й you a пару lot, мені не and he's a знайшов. gentleman Ну, of дякую, good тату. standing. What? And you didn't even ask me about it? I didn't want to bother you with it until it was arranged. So it's all arranged now? Behind my back? You arrange a wedding for me and I don't even know who I'm supposed to marry? You can't be serious. Teresa, Tess. Ну, такі And are you реалії going to tell me who середньовіччя. it is? Or will I find out at the altar? Don't worry. He's a decent man, a nice man. He's even close to the nobility. And he's rich. He'll take care of you. There's going to be a fete at the tavern this evening. Sir Radzi gave permission for a pig roast. And Who is it? you can just have a chat, dance a little, and who knows? You might like him. Are you going to tell me who it is? It's Chief Engineer Tobias. Головний інженер Тобіас. Faithar? Нормально That's так. right. Він, мабуть, старий же ж буде. Без образ, але Фейфар трохи застарий для мене. Well, Master Faithar is a nice man. Yes, Pa. And certainly rich. But he's no spring chicken. To tell the truth, he'd never have crossed my mind when it comes to marriage. Listen, we can talk it over, but the decision is mine to make. You've got to think of your future, Teresa. Master Faithar is a respected man, and that respect will extend to his wife and children too. Children? For heaven's sake, lass, don't be so naive. You were born a girl, and raising a family is what God made you for, unless you'd prefer the convent. Go to the tavern this evening and let Master Faithar spend a nice pile of groschen on you. You'll have a great time, you'll see. Show me that dress then. It's in Давай the trunk сукню here under показуй. the window. Once you've done all your chores, get dressed up and off you Багато go. балакаєш.
Так, застосувати. Якщо я вдіну сукню, я одразу ж піду, правильно? Давайте візьмемо 2 пов'язки собі. Палиця. Мінімальна сила 1. А у мене зброя. Сила 1 теж. Ну, краще вже сокира хай буде. Так. Що робити? В принципі, ми все зробили вже. Давайте одягаємо сукню. Та й пішли. Вирушити. Сьогодні справи не будуть більше доступні. Well, there's no point in dragging it out. Гарненька сукня. Але з тим стариганом зустрічатись їй не дуже подобається. А що їй робити? Як тато сказав, так і буде. Воно той вже стоїть наряжений весь, чекає. Пацани бісяться. Випивають, он Генрі з Б'янкою стоїть. Щось там розмовляють, сидять. У цього спина болить. Іди присядь. Ні, це не піде так. Це не для мене. Я краще вже туди не піду. Подумала Тереза і пішла в інший бік. Ну, головне, що в неї тепер є святкова сукня. Oh well. I'd better see him and face the music. Харизма. Додає харизми, давайте, нехай буде. Нічна сорочка. Один смолоскип ми скинемо. Нічну сорочку. Постоли, старі черевики. Петрова шляпа. Хоча можна було б продати. А на що мені гроші будуть? Ви мені скажіть. На що мені будуть гроші тут? Так, поговоріть із батьком, погодуйте собаку, погодуйте курей. Що в мене є з їжі? Собачий жир. Відкрити. Шматок м'яса давайте скинемо. Погодувати курей. Так. Чики-чики-чики. Here you are, girls. Fill your beaks. Так, що з тобою сталося, Збишек? Що сталося? God, what happened to you? What do you think? I was attacked, that's what. Я навіть знаю хто. Генрі тобі пику намилив. Щедро тебе відметелили. Покажи, подивлюсь. Добре, зробимо тобі перев'язку. Не нахабній, Збишек. Бо щось ти зовсім... And when Hans shouted at them to stop, they attacked us. The fuckers. Manure, eh? What were you fighting about anyway? Manure, eh? What were you fighting about anyway? Before I started talking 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 about anyw
That explains your need. Новий парфум гімном пахне. Fucking hilarious. But I'll get them back. Don't you worry. God have mercy. You boys are never happy unless you're fighting. Now go and lie down in the mill for a while. You won't get much work done in that state. Goodbye. Бувай. Так. Рапота. Це рапота. Go home. I'm in a hurry. Іди додому, я поспішаю. Дивний якийсь тип. Це може він за сріблом приїздив? Цікаво, цікаво. Так, а де ж собака? Собаку покормити треба. Наїдки. Шматок м'яса, тримай. Є. Поговорити з батьком. Стосовно вчорашнього. А я не захотіла до нього йти. А вже ж я не пішла. I didn't go, no. Well, that much I figured out. Have you any idea how I felt? With some old man waiting there who I hardly know, who wants to marry me? It's the way of the world, Teresa. Fayfar is a wealthy man. He'd take good care of you. And in a year or two, I'd be a rich widow? Is that what it's all about? Don't you care at all what I want? Everything isn't about money, Father. You ought to know that yourself. Would you rather have money or have Ma back again? Enough! You will not speak like that to your father. You'll go there today if I have to drag you. Забольне місце. Master Fayfar is paying for the whole tavern for 2 days. And you don't even show your face there. The shame of it. One day you'll realize I only want the best for you. But... And now enough of your defiance. I don't want to hear another word. Now go to the blacksmith for those nails. Right away. Так, знову за цвяхами, да? Знову за цвяхами. Це наша єдина місія зараз. Ну що ж, пішли. Пішли за цвяхами. Ну, заходь. Так, я от думаю, може мені рятівного шнапсу прикупити собі? Тільки у кого мені це його купувати? Поговорити. Хороше сіно. That's really quite a pile of hay you have. You're telling me there's no end to the stuff. Is there anything I can do to help? I ain't the youngest, truth be told, but I can still handle 1 cartload of hay. I hope so. It's just that it seems like there's no end to it at all. Indeed. I'd rather see it all burn to ashes than keep breaking my back here for all eternity. Поряд буде ще лежати. Так, добре. Давайте по торговцях подивимось, що там вони продають. Що тут у тебе? Шмотки якісь? Давай торгуватися. Ясно. Нічого у тебе тут немає.
Here you are. Thanks. Торговець. Good day. Давай торгуватися. Вугілля, малий набір броніка. Немає нічого. Бог у поміч. Давай торгуватися. Відвар знахідок. Так, проти отрута рятівний шнапс. О! Давайте у нього візьмемо цього рятівного шнапсу. В принципі, нам гроші зараз вже не потрібні. Особливо. Так, 300 хочу. 310. Це чудово. І у нас 5 рятівних шнапсів, так? Якщо я не помиляюсь. Так, 5 штук. 5 штук. 5 штук є. Війт. Угу. Ну все, ходімо тоді. Чи... А ну давайте до Б'янки заскочимо. Де вона тут? Б'янка, поговорити. Тобі щось потрібно? Ти зварила той рятівний шнапс? Відвар готовий. І для тебе трохи зробила. Ось тримай. A real man should be sure of himself without having to swig schnapps all the time. You might be right. You know, he even drinks it before we... You know? То він That's п'яниця. more than I need to know. Disgusting. Disgusting, yeah. Так, добре. 6 у нас рятівних шнапсів тепер є. Чудово. Біжимо по цвяхи тоді. Біжимо по цвяхи. Так, а тут хлопці кують мечі. Все як завжди. It's magnificent. Indeed it is. А вже ж. With you. My father sent me for those nails. Good day to you, Teresa. They're ready. Will you fetch them for me, Hal? Вони They're in готові. the trunk in the living room. What about those nails, Henry? Here you are. Thanks. So, how's Bianca? She's fine. Why do you ask? Just wondering. Will you be going to the dance this evening? I hear you had a disagreement with Zbyszek and Deutsch. A little. Sorry, it got a bit out of hand. No need to apologize. I hope that idiot Zbyszek got what he had coming. I can't stand him. Well, I thought since he's from the mill too. Well, you thought wrong. He's a pig. Anyway, mustn't keep you. I'll be on my way. That sword is truly beautiful. Дякую. Опа. Здається, зараз все почнеться. От вона й брудна ходить, бо яблуко об себе витирає. Červená se jablíčko, zahrát se nám zrálo. Můj milej nic nevidí, na něj, že se smálo. Ztratilo se jablíčko v travičce vysokej. Můj milej ho nenajde, bude ho mít jinej. Батько побачив щось. Rozběhlo se jablíčko ze stráně u řeky. Můj milej ho nechytí, uplave na věky.
Гарна пісня. От і почалося. Батька вже підстрелили. Брата підстрелили. І все. По голові. Булавою такою, молотом. Ховайся. Збишек тебе не врятує. От курвальський Збишек. Сикло ще те. Ось і Генрі нас врятував. Ну, ми трошки по-іншому це зробили, але все одно. Ось тут один сидить. Так, давайте, знаєте що, спробуємо підкрастись до цього, що в хаті, і його виробити або вбити. Так. Вбити крадькома. Є. Так. Давайте обібрати. Беремо гроші, беремо пов'язку, сушене м'ясо і шаблю. Гроші забираємо. Не знаю, навіщо вони мені потрібні. Пролізти крізь вікно. Samuel. Так, Oh my God. є. I hope he's safe. I've got to find him. Тепер тут нічого немає. Давайте їх побачив, да? Все, тепер пробуємо застрибнути сюди. Ну. Ні. Спробуємо так. А чого вони не йдуть до мене? Itt épp egy malacka tévedt a disznövlésre. Так, хапай його, хапай. Вали його. Є, в руку попав. Блін, мимо. У мене ж стріл не так багато. Так, давай. На тобі.
На тобі. Ще поприбігали. На тобі. На тобі ще. Ще. Непокора. Блін, він мене б'є. Є. Я його вклав. Так, забираємо свої стріли, пов'язку, гроші. Сушене м'ясо, сушене. Так, ти хочеш. На, отримуй. Відразу. Ліг, да? Так, сушені гриби, гроші. Яблуко. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, він мене моче. Все, нас завалили. Завантажити гру. Так, течіть з млина. А мені хочеться їх вбити. Давайте цього заб'ємо. Так. Є. Лізти драбиною. Так, давайте спробуємо. Що у нас скільки? 17 стріл у нас тільки нікопільська шабля, ні. Скидаємо її. Кидаємо, так. Цю броню ми не можемо носити. Так, вони відкривають двері чи не відкривають? Пролазимо. Блін, я ще й впав і поранив собі ногу. Це взагалі чудово. Oh my god, I hope he's safe. I've got to find him. Так, ті кудись пішли. Що у батька у нас? Куди ті пішли? Стібор. Нічого там немає. Так, добре, давайте тоді не будемо геройствувати. Вартовий. Заберемо сухофрукти, шило. Мінімальна сила 3. Подивимось. Так, сила у нас 4. О, чудово. Тоді беремо шило замість сокири цієї. Її скидаємо. Так, там ті деруться. Там ті деруться.
Зараза. Там хтось сидить. Шманає, шманає. Блін, іде. Так, а ну, дістанете мене тут. Ай, ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Та все. Все, я дівчинка, вони мене завалять тут. Зараз одразу. Ще й стрілами махають, стріляють. Ні, це нереально. Це нереально, треба просто тікати. Так, завантажити. Просто завантажуємось. Вбиваємо цього кадра. Пов'язка. Тушене м'ясо. Так, копчена сосиска беремо. Можливо, собаку покормимо. Так, пролазимо крізь вікно. Samuel. Oh my Так. God. I hope he's safe. Є. I've got to find him. Тут нічого. Давайте поглянемо, що у нас батько Кремдель. Їжу. Беремо тільки їжу. Тільки їжу беремо. Вона нам може знадобитись. Мені не потрібно було свистіти там. Так, давайте оббирайте того кадра і валіть. Це йдіть звідси. Ідіть звідси. Так, морква, сухофрукти, сушені гриби, шило, яблуко. Все інше я не можу ним користуватись. Так, зброя, шило. Цукеру скинемо. Так, я не знаю, лук. Я приготував лук. Він мені допоможе. Я думаю, що ні. Так, той там щось оббирає. Давайте ми його вб'ємо. Є. Сир, яблуко. Шахтар. Так,
Вон ті там стоять. Давайте спробуємо пройти. Може не побачить нас. Підемо до найближчого, до це. А потім вже далі, якщо там не знайдемо нічого. Так, сподіваюсь, вони мене не бачать. Так, дай пройти, гавчик. Так, цей. Стій, не рухайся, зараз я підійду. Тримай тобі кинджал у горло. Пов'язка. Сушені гриби, яблуко. Все є. Пішли далі. Ходімо далі. Так. Там той на коні. Так. Ми крадемося. Так, я ж вірно йду. Так, там перша буде наша шахта. Гавчик, пригнись, щоб тебе не побачили. О, гру збережено. Ми на вірному шляху. Я так розумію. Є. Кат-сцена пішла. Хто це корчиться? А, це, мабуть, цей половець. Ось виходять хлопці. Teresa? Oh. He's still breathing. You piece of shit. Ну, зараз Фріц його зарубає. Oh, I told you to fucking die. На тобі. Молодець. Teresa. Well, thank Christ you made it. What about your pa and Steve? На жаль, вони загинули. Have you seen Samuel? Yes, he's inside. But listen, Teresa. They cut him up real bad. We'll and- take you to him. It ain't safe out there. Fritz, go and tell the others. We'll set off in a while, as soon as the sun sets. We should barricade the passage behind us, in case any of those fuckers follow us. Yeah, do that. Teresa, Samuel's lying over there. Хочу спитати в тебе дещо. First, I want to ask you about something.
Що сталося із Самуїлом? What happened to Samuel? I'm not sure. I wasn't there when it happened. But he must have been here in the mine when they came in. He's lucky he got out of it alive. Yeah, the others weren't so lucky. Скільки всього How вижило? many of you are here? A dozen or more. We ran to the mines when all hell broke loose. We've been waiting here since then, for the right moment to escape. Що тепер What робитимемо? happens next? We'll wait for nightfall and then creep out. Let's hope those devils will be too busy looting to notice us. But where do you want to go? We still have to decide. Probably Tomberg. Rovna's done for, and there's nothing else anywhere nearby. What if the fuckers attack Townburg too, though? I reckon we should head for Sasau. Sassau's a long haul, Fritz. But if there's no other option, we'll see. Угу. Зрозуміло. Так, піду гляну на Самуїла. I'll go to my brother. Don't leave without us. Teresa. Samuel, you're alive. When I saw you lying there all still and I thought... Teresa, help me. Please. I'm hurt. It hurts something awful. Де болить? Where does it hurt? Everywhere. It's bad. Та, звісно, болить. Тебе ж покололи майже всього. What is it? Самуню. Teresa, I don't want to die. Oh, Sammy, you're not going to die. I won't let you die. I'm here with you. Що сталося? How did it happen? Those heathens cut us off in the shaft before we knew what was going on. They were already inside. It was awful. We couldn't see a thing, and we had to get past them. And one of them got me. I didn't even see him coming. It was so dark, shouting and screaming. There now, Sammy. It's all right now. You got away from them. Yeah, those bastards were more interested in the silver. Show me that wound. Yeah, it's bad, isn't it? Я скажу тобі правду. It's an ugly wound, but those bandages saved your life. The bleeding has stopped. That's a good sign. Yeah. I was bleeding like a stuck pig. Teresa, my head is spinning. Don't worry. You take it easy now. As soon as I get you out of here, we'll find a physician. What about Pa and Steve? На жаль, вони не вижили. Що, брехати йому чи ні? Вони загинули. Oh, Sammy. Який сенс брехати? They killed them. They killed them both. I was there. And they almost killed me too. It's just us now. Pa and Stibor. I mean, I know they did some stupid things. Bad things. But God will forgive them, right? Yes, Sammy. God will see into their hearts that they were good people. They'll be with Ma now. With Ma? Yeah. Listen, Samuel. We've got to get out of here. It'll be getting dark outside, and we won't get a better chance. I don't know if I can. But you're right. If the bleeding has stopped, let's go. Teresa. What is it? Thank you. For what? You always За що? На took що? care of me when I was little. Listen, Teresa, if I don't make it, promise me you'll save yourself and... Now you stop that right now, Samuel. Let's get you on your feet.
The others are waiting by the entrance to the mine. Come on, I'll help you. Ну, а там твориться жах. Це всі ті, що вижили, так? Which way do you want to go? We'll try going past Rovna. It seems there's not so many of them that way. But Teresa, what about Samuel? Samuel? He'll come with us, of course. Teresa, he can hardly stand on his feet. He's lost a lot of blood. Ти його чого покинути, чи що? He's a tough one, I can't deny. But we'll have to be quick on our feet, and Samuel would hold us back. Matthew, surely you don't expect me to leave him here. It's your decision, Teresa. I'm just telling you how things are. And I'm afraid, even if he did go with us, he'd never survive the journey. Немає в тобі віри. Будемо його нести. Чи це не варіант? Ви йдіть по допомогу, я залишуся із ним. Then you go, and I'll stay here. Send help as soon as you get to Talmberg. Are you sure, Teresa? You ought to go with us. I can't leave Sammy here, Matthew. He's all I have left. I'll nurse him, and we'll wait till morning. You get to safety and tell them what happened here. Sir Divish of Talmberg is a good friend of Sir Radzig's. He'll do what he can to help. It seems there's no changing your mind. There are torches in the mine, and you should still be able to find some water for bathing Sammy's wounds. You should change his bandages too. Я вже якось подбаю. Teresa, if... May the Lord watch over you. Matthew. Ідіть уже. Це мої справи. I'll send some help back from Talmberg. Stay out of sight. Так, гру збережено. Добре. Давайте смолоскип. Що у нас тут? Журнал. Лікуйте Самуїла. These bandages are soaked through with blood. I'll have to change them. And I should get something to heal the wounds. Some marigold, at least, so the wounds don't get infected. And water for cleaning. Matthew said there should be some in the mine somewhere. Угу. 3 шматки тканини, щоб прив'язати. 10 квіток нагідок. Знайдіть воду, щоб помивати рани. Так, вода десь тут має бути, так? Так, де тут? Де тут? Де водичка? Десь тут? Принести води. Так, вода отримано. Три шматки тканини. Так, а нагідки ми будемо шукати? Так.
Все, квітки нагідок. Нам треба десь сюди йти, да, на це. Давайте сходимо. I can't see a thing in this darkness. I could tell Tinker to seek. That would be faster. Дайте Тінкеру команду шукати. Так, шукати. Let's see what you can sniff out here. Seek. Ціль виконано. Так, воно дивіться, там ходить. Давайте, може, спробуємо його прибрати. Є. Прибрали. Одного прибрали. Так, бронебійна стріла є. Зілля дрімлюги. М'ясо лісового оленя. Так. Приготована груша. Печене яблуко. Що ти там знайшов? Так, ось здається нагідки. Є. Нагідки є. Так, ага, тут люди. Отрута. Є отрута. Є тканина для пов'язок. Так, мені треба підсвітити трошки. Одну тканину я знайшов. Так, нагідки. Ось ще нагідки. Десь ще мають бути. Ось бачу. Так, де ж ще? Ось все. Це вже 7. Ще 3 квітки. Ще 3 квітки треба. Так. Ось бачу. Ось. Так, і ще одну. Ось. Є. Є. Чудово. Чудово. Тепер тканини треба шукати. Тепер треба шукати тканину для пов'язок. Три шматки тканини. Так, що це за повозка? Нещасний випадок. Вино, добре вино, пиво. Наше воно нам треба, але давайте заберемо. Так, де ж нам шукати
Давай так, хтось там іде. А ні, то світлячки. То світлячки. Так, давайте по цій дорозі підемо. Пробуємо. Так, щось там, рух якийсь я бачу. Якийсь бачу рух, іде половець. Давайте збережемось. Пробуємо і цього прибрати. Так, цей теж іде. Давайте хай пройдуть. Так, ходімо. Ходімо, приберемо одного. Блін, собака. Є. Прибрали. Так, гроші, заяче, м'ясо, мікстури, бронебійна стріла. Так, що тут? Яблуко. Давайте і того, мабуть, кокнемо. Так, він розвертається. Ховаємось. Ховаємось. Так, ходімо тепер. Зараз і його спробуємо прибрати. О ні. О ні. На. Хапай його, хапай. Блін, він мені зараз надає. Тримай, все. Загупали. Так, питна вода, пов'язка. Рятівний шнапс. О, чудово. Яблуко. Так. Чекайте, друзі, зараз повернусь.
Так, що ж, продовжуємо. Нормально так, да, ми зарубали цього вояку. Чудово, чудово. Чудово просто зарубали. Давайте перевіримо, що там у нас. Там ще якийсь вогонь у нас є. Молоскип палає. Що там біля нього? Може теж якийсь? Ага, да, хтось оббирає когось. Блін, залізь сюди. Ай. Почув мене. Почув мене, блін, вічно я путаю. Ці кнопки. А де він? Втік? Втік, ну той втік. До побачення тоді. Так. Селянин. І що тут у нас відкрити? Трави та рослини. Цікаво, якщо я все це заберу. Ну, ми ж не можемо читати все одно. Відкрити. Тканина для пов'язок. Ми забрали. Є. Все, чудово. Тепер потрібно ще одну знайти. Боягуз якийсь, коротше, був. Так, біжимо далі по дорозі. Можливо, тут десь щось буде. Ось тут. Якесь перехрестя. Он, бачу, там хтось стоїть. Так, іще один вояка. Давайте його обійдемо. Давайте збережемось, бо щось в мене погане передчуття. Отакий броньований більш. Не хочу одразу відкиснути. Потім перегравати. Шнапс у нас є, тому не будемо економити. Стій, стій. І все добре. Так, гавчик, не пали контору. На тобі. Все. Є. Гроші берем, це берем. Зілля дрімлюги. Лісового оленя. Так, приготована груша. Печене яблуко. Давайте це візьмемо, так. Так, і що тут у нас? Так, там... Тут не зрозуміло поки що. А, ось все. Хтось кричить?
Обібрати. Тканина для пов'язок. О, знайшли. Обібрати. Ще одна тканина для пов'язок. Де ти? Дуже просто. Давайте спробуємо зламати, що тут. Що тут у нас відкрити? Вино, спирти. Що там? Що там? Хто ти? Франта якийсь, поговорити. Благаю, допоможіть. What can I do to help? End it. I Хочу, щоб ми його добили. stand the pain. Wait, I'll get some bandages for you. I can't go. Чи перемотали? Я не розумію. Help me, please. Добре, припиню твої страждання. Вибачай. Ти сам попросив. Так, що тут? Що далі? Все тоді, да? Можемо рухатись. Виходить, що до Самуїла. Ходімо до Самуїла. Самуїл, я біжу до тебе. Так, тут ми не впадемо. Ноги не переламаємо. Біжу, братику, біжу. А де ж тебе шукать? Десь тут ти маєш бути. Так, ось. Йду, братику, йду. Так, пішла катсцена. Що вийшло щось зробити чи ні? Чи він помер? Та наче живий ще. Під дощем хоча б в печеру зайшли, чи що? Так, вже ранок. Що він спить чи помер? Схоже, що помер, мабуть. Бо якось дивно він лежить. Sammy, wake up. Sammy, wake up. Wake up. Мабуть, мертвий вже. No, Samuel. None of that. You wake up right now. No. No, please, Sammy, no. No, you can't. You can't do this to me. Sammy, please. Він мертвий. Дуже шкода. Ми так намагалися його врятувати.
Все палає. All this death. Tinker, what are we Що going тепер to нам do? робити? Do you think anyone survived in the village? Maybe at the castle? Дізнайтеся, чи вижив хтось за стінами. Так, що йдемо по цій стежині? Чи по цій? Tinker, heel! What is it? Did you find something, boy? Що це? Ану, шукай. Куди йде Тінкер? Давай, давай, хлопчик, шукай, шукай. Смолоскип цей можна вже погасити. Хтось кричить. Хтось кричить. Ну, давайте поглянемо. Хто це? Голба. Is anybody there? Holba? What happened? Why are you shouting here? Тихіше, You'll да. bring those heathens. I have to get out of here and find the others. Warn them. Як ти вижив? How did you survive the attack? I hid at the top of the hill and stayed there until it got dark and the screaming stopped. The whole of Skalets was in flames. I know. I saw it too. I wanted to go to Talmberg to warn them, but when I was climbing down in the dark, I lost my footing and went rolling down like a sack of charcoal. I'm black and blue all over. Чим я можу допомогти? You're injured. Can I do anything to help? Something's wrong with my leg. I twisted it when I fell, and I managed to limp here to this path. But now I'm all done in. Я спробую Let me допомогти. have a look at that leg. Maybe I can manage to set it. All right. But please, be careful. It seems you were lucky. It doesn't look like anything's broken. If there was, the skin would be turning blue by now. Keep that leg raised for a while. And when you go, try not to put too much weight on it. Find a branch or a stick to lean on. All right. Thanks. Дякую. I reckon I can manage to get up now. But would you help me as far as the road? The going will be easier there. Так. Ідемо разом. I'll help you. Lean on me. I'll manage it from here. But which way should I go? Go to Talmberg, like the others, and tell them what happened here and to send help. All right. I won't forget your kindness. But what are you going to do now? I'll go to the castle to see if anyone survived there. If you're not afraid to go there, you could look around the small holdings near Skalitz or the mine works. People took cover wherever they could when the raid started. May God watch over you, Teresa. Угу. Так, добре, добре. Давайте Б. Побіжимо сюди. Цілілих біля шахт. Повз наш будинок.
будемо пробігати. Ну, наш батько, наш брат лежать. Тут все вже, мабуть, розграбували. This is our house. What's left of it. I can't believe it. Such devastation. Pa, if you can see me now, I'm sorry. So sorry. Give my love to Ma. Stibor, you stood up to them. You were always the brave one. I'll come back and bury you in hallowed ground, like you deserve. Так, добре, добре, все добре. Нічого доброго, але головне, що ми вижили. Нам треба рухатись далі. Ми обов'язково поховаємо своїх близьких. Так, а зараз нам треба перевірити, чи є хтось ще живий. Чи є ще хтось живий? Так, це хто? Він, здається, мертвий. Так. Закривавлено. Хто це? Джерміла. Yarmila, what are you doing here? How come you didn't flee like the others? I can't. There's one of those bastards creeping around out there. What? Where did you see him? The army has pulled out and moved on. He must be a deserter. He keeps looking around here for what he can steal. And he looked like he was pretty drunk. You must help me. You've got to get rid of him. Otherwise, I'll die here. Як мені здихатися And дезертира? how am I supposed to get rid of this deserter? Kill him? He's an armed Він же soldier. пісні співає, You ходить. could try lying in wait for him and catching him by surprise. He keeps wandering around here looking for something. Have no mercy on him. He didn't either. Та ми вб'ємо його. Хтось іще вижив? Do you know if anyone else survived? I don't know, Teresa. They killed William. He tried to run, but they had horses and they... That's all right, Yarmila. I understand. Воно він пішов. Pa and Stibor and Sammy. They didn't make it either. I'm left all alone. Oh, you poor lass. How can God allow such things? Не хвилюйся, я тобі допоможу. I'm not going to let anyone else die. I'll help you. Just wait here, and I'll come and tell you when it's safe to leave. All right. Thanks, Teresa. And be careful. Та зараз ми завалимо його. Спочатку натравимо собаку. Get him. Давай, хапай його. На тобі, на. Є. Здихалися дезертира. Берем бекон. Чудово. Він навіть не зрозумів, хто то був. Треба тікати. Дезертир You've nothing мертвий. to fear. I dealt with that deserter. Oh, thank God. I thought I'd never get away from here alive. Та Тереза термінатор. If you hadn't turned up, I'd be done for sure. That's all right. Go to Tomberg and tell the people there what's happened. I'll have a look around for other survivors. Можливо, ще хтось уцілів. Так, пошукаємо, пошукаємо. Обов'язково пошукаємо. Так, давайте де? Давайте сюди зайдемо, на цю область. Так, сюди нам треба, звідси почнемо.
Почнемо звідси. Так, ось дорога. Давайте будемо бігти вздовж неї. Так, що це, мішок? О, пес, іди сюди. Іди сюди, покормлю тебе, наїдки. Так, що це вже? Це вже пропало, да? Шматок м'яса, на, їж найкраще. Так. Біжимо, біжимо. Так, воно хтось кричить. Це ти кричав? Марош. Ти здурів так кричати? Павлена загубилась. It's still not safe here. Shouting like that is asking for trouble. But I have to find her. I can't leave without her. Will you help me? Так, де ти її востаннє бачив? In the woods here. We were hiding from those demons. I didn't think they'd come here, but when it was getting dark, they found us. They came upon us from behind. I think we surprised them as much as they did us. We started to run and it was horrible. One arrow missed me by a hair. I thought I was done for. I ran and then I found myself alone. Коротше, ти побіг сам, Павлену лишив. І все, да? Як вона виглядає? What was Pavlina wearing? The same as always. A blue dress and she had a scarf on her head. Небезпечно так кричати. Keep your voice down. There could still be cutthroats within earshot. But I've got to find Pavlina. I've got to help her. Так. Давайте. Маршу знайти Павлену. Б. От десь тут. Десь в цьому районі. Давайте. Пошукаємо. Так, а ну. Шукати. Let's see what you can sniff at. Seek. Шукати. Давай. О, ось він знайшов її. Заберемо стрілу. Ну, вона вже не жива. Треба йому сказати. Давайте. Кажемо. Ще стріла одна. Давай. About Pavlina. Я знайшла Павлену. You did? Where? Why isn't she with you? Мені шкода, але вона мертва. I'm sorry, but she's dead. They must have caught up with her when they were chasing you.
Oh, no, no, no. My Pavlena. I should never have left her like that. I thought she was right behind me. Jesus, what am I going to do? You should flee and save yourself at least. I don't know what to do now. Where can I go? Go Di to Talmberg. Talmberg and tell them everything. Sir Divish will send help and then we'll come back and bury our loved ones. I promise. All right. What about you? I'll keep looking around for other survivors. If I had half your courage, Pavlena might still be alive. Oh God, take this. Maybe you'll come across someone who needs it. God be with you. Що ти дав? 2 пов'язки? Так, ось ще стріла. Ну, дякую за пов'язки. Але не треба було тобі тікати від своєї коханої. Так, давайте сюди тепер. В сторону стрільбища. Так, воно хтось стоїть. Боже, яка купа мертвих, капець. Немає нікого в живих. Нікого немає в живих. Лісоруб Джуліан. Що таке? Julian? Is it you? Don't be afraid. It's me, Teresa. Are you all right? Everywhere. They're everywhere. Where is it? Where is it? Ти ж лісоруб. You're one of the woodcutters, aren't you? Yes. Yes. Cutter. Where is it? Quick! They're everywhere! Julian, you're not making any sense. Щось конкретне шукаєш? Where's what? I don't Ти ж загубив він, understand да? you. Cutter! Woodcutter! They're everywhere! I need it! Oh my god. Хто тобі потрібен? Сокира чи що? What happened here? Did anyone else survive? They came! From everywhere, everywhere! Where is it? Знову Did you за нього survive? питаю. You were left here amongst all these bodies? Everywhere! Вам треба втікати. You've got to get out of here, Julian. Pull yourself together. No! They're everywhere! Cutter! Так, треба спробувати щось інше. How am I going to get through to you? Що ж він шукає? Ну, давайте подивимось. О, сокира Юлія. Сокиру він шукає, мабуть. Julian, pull yourself Пануй together. себе. Ось твоя сокира. Here's your axe. That's what you were looking for, right? Now you'll be safe. Cutter! Yes! My cutter! Катер. Good, Julian. And now, get to Tomberg. The others are already on the way there. Не Run like озирайся. the devil and don't look back. Talmberg! Yes! Так, чудово, чудово. Цьому теж допомогли. Так, тепер біжимо сюди наверх. Там, де отой був шарлатан, нас зустрічав. Так. Хтось грюкає.
Що тут сталося? Fuck it. I won't budge. Гончар Станіслав. Master Potter? What in the Чого name ти of God грюкаєш are you тут? doing here? I'm trying to get into my goddamn house. What for? You ought to flee like everyone else. I've got coin hidden there. I'm not going to just walk off and leave it. Listen, maybe you could help me. I've heard you mill people know how to deal with these kind of Ну, things. коротше, він теж думає, що я можу зламувати замки. Бандитка, коротше, я. Як ви залишились живим? I hid out on top of the haystack until morning. Those heathens were sniffing around, but something disturbed them and they ran to the village. У вас нема Why ключа? can't you unlock the door? Don't you have the key? Of course I do. That is, I did, but I lost it. I was bringing firewood from the woods. Just as I got to the footbridge, I saw that huge army. I dropped everything and ran home as fast as I could. I must have dropped that blasted key on the way. Я, по-вашому, злодійка? What are you implying? That I'm a thief? Come now, don't play the innocent. We all know your father is no saint. You must have learned some secrets of the trade from him, no? Та я то навчилась. Oh, А ти чого не навчився? sorry, lass. I didn't know. I'm sorry. Ключі треба. Добре, я вам допоможу. I'll try and get that coin for you, but I can't promise anything. Where is it hidden? This damn door is as solid as a rock. All right. Once you get inside, go to the Йди до pantry. комори, що ліворуч. There's a sack of apples in Там there. мішок з яблуками, а в ньому сховано гаманець на самісінькому дні. Bring it to me. Meanwhile, I'll keep watch here. Так, давай я відкрию. If only I hadn't lost that damn key. Так. Зліва, да? Застосувати. There really is a purse full of groschen here. Набитий грошима, And a так. pretty heavy one too. О, тут уже хтось. And those boots. But I don't have any money. Мародер. We'll see about that. В чому справа? What in God's name is going on here? What kind of man are you to rob poor souls who have already Ну, lost зараз і цей everything to отримає those від devils? нас на Shut горіхи. up and keep your high and mighty preaching to yourself. Hand over the coin or I'll cut you down, both of you. Ну-ну, I'm telling you, хто кого we've приріже already ще. been robbed of everything. Tell him, Teresa. We've nothing left but our lives. You won't even have that much if I find out you're lying to me. Нас двоє. There's two of us and only one of you, fella. Best turn around and be on your way. I'm quaking in my boots. Ну, ти Poor little пожалкуєш me зараз. against a strip of a girl and a mangy old granddad. Ти зараз пожалкуєш. Хапай його, гавчик. На. Все, отримав. Dear God. От і все. Два знахідок, відмичка, гроші. Забираємо все це. Срібне кільце, срібний кубок, яблуко. My God Almighty. With all the horror that's going on, he wouldn't have thought twice about killing us on account of money. People can be swine. They see a corpse and come swooping down like carrion crows. Так, ми You йому shouldn't наваляли feel bad добре. about it. He got what he deserved. Take the money. Ось гроші, беріть їх і йдіть до And go to Тальмберга. Tomberg. Warn them there and tell them to send help. I'll have a look around the village for survivors. I'll do that. Take care of yourself, Teresa. Так, є. Тепер в самому селі, да, нам треба? Ангел-рятівник. Так, ще одне гніздо. Давайте спробуємо його збити.
Подивимось, що там. Ні, не попав. Не влучив. Тю, знову. Що ж таке? Мимо. Та що таке? Не зрозумів нічого. О, збив нарешті. Нарешті збив. І що тут? Павутина. Я більше стріл витратив на це все діло. Так, добре, добре, побігли. Саме село. Більше ж нічого, дізнайтеся, хто вижив, чи вижив хтось за стінами. Живучість у нас прокачалась, злам замків. Так. Ясно, це люди ті, що... Угу. Тих, що Генрі зустрічав, коли прийшов сюди. Ось. Заставочка наша. Зараз Тереза побачив все на свої очі. Дивиться, бачить, помітила, коротше, вершників вдалині. Це я обираю вже когось. Хоч би він не вбив його. Бляха. Вбив собаку. Клятий злодій. Зберися, дівчинко. Візьми себе в руки. Він мертвий. Ось це той момент, коли на Генрі напали бандити.
Гаразд, ви сучі сини. I've had just about enough of you. Hey, go fuckers! Агов, козаграє. That's, I don't know what to say. You don't have to say anything. You've been through it yourself. I know you understand. Ось так. Я би хотів дещо спитати. There's something else I'd like to ask. Того разу, коли ми вчилися фехтувати. Remember how we were sword fighting together? The next morning, Ma scolded me on account of that scratch on my hand. Oh, dear. Sorry about that. That's all water under the bridge now. I never told her it was you who did it. I just wish you could have covered my back too. She was angry that I was at sword training instead of working in the forge. And she said you told her. Про вкрадене срібло. Your pa and Stebor were really stealing from the royal mines. Jesus. I don't think even Fritz and Matthew would take that kind of chance. And there's not much that pair won't do for an easy groschen. Yeah. In a way, I can understand that Pa did it for us, but it was really irresponsible. You won't tell anyone, will you? I won't, I promise. Нікому не скажу, So чесно. what happened to the silver? Pa handed it over, as always, to that slimy fellow, and he took it away. What happened to it then, I don't know. А що з Фейфайром? Your pa Фейф, really з wanted to marry Фейфером. you off to Master Тобіас. Tobias. Тобіасом. Can you believe it? And have you spoken to Master Fayfar since the raid? I haven't. Either he's lost interest, or he's forgotten about me. Not that I'm complaining. Uncle Peshek would be happy to marry me off too, especially if there was something in it for him. I'm glad that's in the past. Aye, I don't blame you. Щодо кубиків Матейка. So Johanka and Matthias finally got together. Well, if it hadn't been for everything that happened afterwards, who knows? They could be headed for the altar. But that little intrigue with the dice, I never thought you'd stoop to stealing. It was all in a good cause. Johanka would never have plucked up the courage to talk to him otherwise. And in the end, her harebrained scheme actually worked. Who knows? Maybe the two of them will get together again. Коли ти з Б'янкою ходила в ліс? Bianca told me something about your little expedition to the woods. Вам справді зустрівся той вовк? You really ran into a wolf. I thought Bianca must have been imagining things. Not exactly. It was actually a wild dog, but Pa used to say those are even worse than wolves. It's a good thing you were there with Bianca. Так, Bianca told me something ще about... раз. Їй справді сподобався той She was перстень. flaunting that ring all day. I was worried for a while that she had some other suitor who gave it to her. No. Unless you can count a magpie. Ти молодець, що допомагала тим, хто вижив. Going back to help the survivors. Very brave of you. When I went back to Skalitz, I met no one but footpads and cutthroats. If you hadn't come along, I doubt I'd be here to tell the tale. You know what our parish priest always used to say? Without Christian charity, we'd all soon be dead. I couldn't just leave you all to your fate, could I? Any good Christian would have done the same. No, I'm not so sure. Not everyone has your courage. Ти поверталася, щоб поховати свою родину? Чи ти поверталася, щоб поховати свою родину? Did you go back to Skalitz again? To bury your pa and your brothers? Yes, along with some more of our neighbours. We had an escort from the retired garrison, with Sir Hanish's kind permission. Where are they buried? Sammy's buried near the mines. He didn't like the mines, but his grave is on the hill where I used to meet him for lunch. He loved it there. I know it's not consecrated ground, but what could I do? God will understand. I buried Ma and Pa under the linden tree by our house. It's what they would have wanted. Yes. Father and Stebor are buried in the churchyard in Rovna. Once things settle, we'll be able to go back and pay our respects. And get the priest to bless their graves. Це все. I have no more questions. Це все, дякую, що розказала. Thank you for telling me about everything, Teresa. I know it isn't easy to talk about. It helped to talk to someone who knows what it's like. Thank you. I'm glad you came out of it in one piece. Yeah,
So am I. And I'm glad you did too. By the way, Henry, I have something for you. The soldiers gave it to me when we brought you from Skalitz. I meant to give it to you earlier, but... Що це? You know, it belonged to one of the Skalitz garrison. They wanted me to have it for being brave, but I hope I'll never have use for such a thing. Oh? How come? What is it? It's a shield with the Skalitz crest. Щит I'd з like you гербом to have it Скаліца. to protect you and as a keepsake from home. Sure. Thanks, Teresa. Дякую. Thanks for everything. Так, ну що ж, друзі, ми закінчили історію. Слухати та приймати участь в історії Терези. Я гадаю, це було цікаво і прикольно. Як було вам, напишіть в коментарях. Зараз хочу сісти почитати книжечки. Різне. От Вацлав IV. Можливо, ще ми прокачаємо трошки наше читання. Похід Чеха в Ломбардію 2. Друга частина. Ротай. Так, чудово. Нас досі розшукують. Тому поки що нам тут не варто з'являтись в місті. Так. Тому що я пропоную? Я пропоную на сьогодні завершувати серію. Так, не станемо частішими. Пропоную завершувати серію. Всім дякую за увагу. Дякую, що дивились. Дякую, що лайкаєте моє відео. Коментуєте. Підписуєтесь. Чекаю вас наступного разу. Далі будемо проходити якісь інші квести вже цікаві. Мандрувати. Ну і таке інше. Тому всім дякую. Всім до побачення. Гарного дня. Нехай вам всім щастить. Бувайте. Па-па.